Виктор, скажите, будь ласка, я вижу, что вы очень занятой человек. Скажите, успеваете ли вы смотреть трансляции соревнований по настольному теннису мирового уровня или, например, другие трансляции наших украинских турниров? Ну, у нас мало трансляций турниров, а за світовими чемпіонатами, за важливими матчами, я, звичайно, слідкую. Ну, вы смотрели последний чемпионат в Дюссельдорфе, Чи дивився? где там выступали наши украинские теннисисты там и как они Так, там? Олей. Я ж є тренер половини нашої жіночої збірної. Оце Кирина, тож я її тренер зараз, і братейко Соломія. Я є тренер школи вищої спортивної майстерності, де вони рахуються в мене групи, де ми проводимо навчально-тренувальний процес. Ми готувалися до чемпіонату України, і я допомагав братейку Соломії устроїтись, наприклад, в чеський клуб, де я там також грав і допомагав їм там на тренуванні. Так що, звичайно, тож є мої вихованки. Понятно. Частково, не повністю там я все. Є інші, вони працювали з іншими тренерами, але є маленька моя доля того, що я. Ясно, дякую.